За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Багатотонна вантажівка та мікроавтобус з людьми. На Полтавщині сталася жахлива аварія. По дорозі Київ-Харків рухався мікроавтобус, назустріч йому мчала вантажівка. В один момент багатоколісний велетень просто виїхав на зустрічку і сталося моторошне зіткнення. Автобус перекинувся у правий по ходу руху кювет. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, на жаль, загинуло 7 пасажирів зазначеного «Фольксвагена». Серед загиблих 6 пасажирів бусику та водій. Ще 8 пасажирів «Фольксвагену» та водій фури травмувались. Їх забрали до лікарні. На цьому відео добре видно, яких жахливих руйнувань зазнав мікроавтобус. Від удару понівечений бусик так відкинуло, що він перевернувся на дах. Тим часом на місці аварії працювали і правоохоронці. Вони встановлювали всі деталі та обставини події. Поки невідомо, що змусило вантажівку на абсолютно прямій ділянці дороги несподівано вилетіти на зустрічну смугу руху. Свідки кажуть, ймовірно, у вантажівки лопнуло колесо. Машина стала некерованою, і водій вже не міг втримати кермо. Втім, висновки за експертами. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі кількох людей, відкрито кримінальне провадження. Мікроавтобус не мав права знаходитись на дорозі, адже, за словами прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, автобус був перероблений з транспортного під пасажирський. Вони повинні відповідати європейським стандартам. І відповідне переобладнання таких автобусів можливо тільки в тому випадку, якщо воно відповідає стандартам безпеки людини. Арсеній Яценюк наголосив, що за підсумками минулого року смертність у ДТП збільшилась на 22%. На думку прем'єр-міністра, такі показники просто недопустимі.